першими своє плече під китайський коронавак підставили вчителі. Сьогодні у Вишневому, це передмістя Києва, мобільна бригада щепила першою дозою 20 викладачів. Як вони почуваються, Ірина Розова вже поспілкувалася із ними. Вчителів вишнівських шкіл вакцинують прямо на місцях. Сьогодні мобільна бригада розташувалася в одному з місцевих ліцеїв. За цими дверима щеплять китайським коронаваком. У черзі близько 20 педагогів. Майже всі з одного колективу. Кажуть, на такий ажіотаж не очікували. Преси стільки, що навіть страшно. Більш не хвилююсь, чим хвилююсь, тому що стільки камер, а для мене це вперше, тому і для цього хвилююсь. Фізрук Олег Володимирович пропускає колежанок уперед. І ось надходить і його черга. Півгодинки гуляти, я ж дати смс-очку. Чоловік каже, вагань, щеплюватися чи ні, не було. Я працюю з дітьми, і це є ризик і для дітей, і для мене заразитись. Тому, щоб я хоч якось захистити себе і дітей, то я вирішив вакцинуватись. Керівництво школи запропонувало вакцинуватись, я скористався шансом і зробив вакцину. Китайський коронавак розвозити регіонами почали від понеділка. Пані Оксана – старша медична сестра мобільної бригади. Каже, спочатку обдзвонили школи, аби зібрати охочих вакцинуватися. І вже сьогодні виїхали на щеплення. Всі, хто його отримав, вносять у спеціальну електронну базу. Якщо у людини є декларація, це зразу вводиться в її електронну карточку в розділ вакцинації. Якщо немає декларації, при собі мати паспорт і код, і ми все одно вводимо як хелсперсону, і це буде видно в електронній системі. Умови транспортування та зберігання китайської вакцини такі самі, як і індійської. Утім, головна відмінність коронаваку від Ковішилду, каже медсестра Оксана, у тому, що вміст одного флакона дорівнює одній дозі. Якщо AstraZeneca, там було 10 доз у флаконі, і ми шукали 10 чоловік, щоб відкрити один флакон, то сьогодні у нас є доступ до людей, які лежачі, і ми можемо приїхати додому до них. Рішення вакцинувати педагогів саме у школах, а не в лікарнях, схвалили в міськраді. Кажуть, так і зручніше, і безпечніше. Зараз школи, загальноосвітні навчальні заклади перебувають на карантині. І для того, щоб уникнути лишнього контактування з хворими, за порадою медиків ми організували вакцинування саме у приміщенні школи. Навчання тут зараз не проводиться. Це зручно і для вчителів, і більш безпечно. Окрім учителів, ін'єкцію коронаваку вже завтра отримують олімпійські та паралімпійські спортсмени, а вакцинуватимуть їх у Києві. Ірина Розова, Василь Синіцин, подробиці телеканал Інтер.